Рішення міжнародного суду переведе питання з політичної площини в правову. Це змінює всю дипломатичну роботу. Україна вимагатиме звіт про те, як Росія виконує рішення Гаагського суду за позовом Києва. Про це заявила представник української сторони Олена Зеркаль. З 6 по 9 березня в Гаазі відбулися попередні слухання за позовом Києва до Москви. Головні претензії – Кремль порушив положення Конвенції ООН про боротьбу з фінансуванням тероризму та расовою дискримінацією. На Донбасі високий ризик витоку отруйних хімікатів через обстріли промислових об'єктів. Про це заявив спецдоповідач ООН з питань небезпечних речовин Баскут Тунджак. У разі аварії наслідки будуть катастрофічними. Насамперед для місцевого населення та довкілля. Наприкінці лютого під обстріл потрапила будівля, де зберігалося 7 тонн токсичного хлору. Пошкодження лише одного контейнера може призвести до загибелі людей у радіусі 200 метрів, підкреслив Тунджак. Експерт ООН закликав демілітаризувати територію, де є подібні об'єкти інфраструктури. Запровадження в обіг російського рубля та націоналізація українських підприємств на окупованому Донбасі суперечить юридичним нормам. На цьому наголосили офіційний представник Єврокомісії Майя Касьянчич, повідомляє інформаційне агентство «Укрінформ». Крім того, у Євросоюзі впевнені, указ президента Росії про визнання документів, виданих в так званих народних республіках, також не відповідає мінським домовленостям, зазначила Касьянчич. Україна заощадила на закупівлі газу півмільярда доларів. Саме стільки нарахували в НАК «Нафтогаз». Усе завдяки правильним розрахункам закупівель та обсягів споживання енергоресурсу в опалювальний сезон, підкреслили в компанії. Тим часом Україна припинила відбір газу з підземних сховищ і розпочала його закачування. Щодоби по 4,5 мільйони кубометрів, повідомляють в «Укртрансгазі». За даними компанії, обсяг енергоресурсу в українських підземних сховищах становить понад 8 мільярдів кубів. Київ припинив купувати російський газ у листопаді 2015 року. Альтернатива – імпорт з Європи. У Нацполіції України створять офіс реформ. Туди увійдуть поліцейські і експерти. Підрозділ аналізуватиме зміни в системі та стежитиме за ефективністю впровадження реформ. Також розробили єдині стандарти для навчання співробітників. Планують провести інтенсивну підготовку серед особового складу. Головне завдання – збільшити розкриття злочинів. Ви повинні зосередити зусилля підпорядкованого складу у розкритті тяжких та особливо тяжких злочинів, протидії організованим формам злочинності, мінімізації негативних факторів, які формують криміногенну обстановку в регіоні. Всі вони вам відомі. В кожному регіоні своє. Бурштин, контрабанда, ліс, метал, незаконне заволодіння транспортними засобами. Виплати при народженні дитини тепер можна оформити, не виходячи з дому. Це перша в Україні послуга з отримання державної грошової допомоги, яку запускають в режимі онлайн. Батькам більше не доведеться стояти в чергах і збирати паперові документи. Всю процедуру оформлення можна буде пройти на веб-порталі адмінпослуг. Для цього необхідно мати електронний цифровий підпис. Електронні візи для в'їзду. Таку систему Україна запровадить для іноземців за прикладом інших країн, повідомляє консульський департамент Міністерства закордонних справ на своїй сторінці у Твіттері. Щоби отримати візу, туристам необхідно заповнити спеціальну форму в електронному вигляді. Після того, як її схвалять, копію права на в'їзд надсилають туристу електронною поштою. Таку ж систему планують запровадити і в Єгипті вже влітку цього року.